Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Вікентій, живу в Закарпатті, Західна Україна. Чому я вибрав Global Intergo? Тому що це відмінний товар, який одночасно виконує функцію товару та функцію грошової одиниці. Маєте такий товар, маєте будь-яку валюту світу. Це унікальна можливість заробляти без великого стартового капіталу та зростаючий прибуток без обмежень. Заробляйте з нами. Я зміг і ви зможете. Бажаю всім успіху та процвітання. Universum Team. Unifying talents.